Вітаю вас, шановні глядачі. Я Юрій Петраш, і сьогодні у нас для вас чудова новина. Зараз я знаходжусь у місті Дніпро на житловому масиві «Перемога». Ліворуч від мене Кодак. Праворуч від мене будинки Свічки. А прямо за мною наш новий заклад «Фанатик Піца». Це наш другий заклад. Перший ми відкрили на лівому березі Дніпра, другий – на правому березі Дніпра. На лівому – це Слобожанського 60, на правому – це Героїв 3. Ну, а зараз давайте зайдемо всередину, подивимось на наших гарних дівчат, на нашу смачну піцу і отримаємо знижку в 30%. Ще раз про саме важливе. З 7 по 17 у всіх закладах буде на всі піци мінус 30%. А в нашому новому закладі кожен покупець, який зробить замовлення в період з 7 по 17, отримає чек, і цей чек буде його квітком для розіграшу. 17 числа відбудеться розіграш. 5 учасників отримають суперпризи по 1000 гривень кожен. Всі інші не остануться без подарунків, тому що подарунки будуть у всіх. Приходьте до нас на Героїв 3. Ми будемо вдячні, будемо раді. Запрошуємо.